десь хвилинки, мабуть, за дві, за три до вибуху був саме в цьому кабінеті. Пішов в ординаторську, там, або друкував документи, або щось таке. І почув вибух. Коли я виходжу в коридор, то я бачу завали вже, провода висять. Тобто все, що на потолку було, воно попадало. Я розумів, що я, перш за все, виводжу всіх пацієнтів зі свого відділення. Я це зробив, в мене всі пацієнти, вони самостійно могли просуватися, і я всіх їх вивів якомога швидше. Мені, звісно, допомагали наші фахівці. Ми з одним співробітником пробіглись по поверхах, знайшли пацієнтів на третьому поверсі відділення онкології, які самостійно не можуть просуватися, їх треба спустити. І ще по будівлі шукали ці носилки, поверталися і спускали двох пацієнтів знову. Таки спочатку одного, потім іншого. Якщо хтось знаходиться поряд з Ахмадином, потрібна допомога. Завали розбирати. Хтось поряд, приїжджайте, допомагайте. Той же день дуже швидко зібралася багата кількість людей. І тут просто був, як мовити, мурашник, і кожен займався якоюсь справою. І я був дуже здивований, що всі уламки від цього вибуху, вони були прибрані до того, як стемніло на вулиці. Тобто це було дуже швидко. Я думав, що ми будемо розбирати тут тиждень, мабуть, це все. А воно, ну, декілька годин, і все було вичищено. Ви чекаєте? Ми зібрались з адміністрацією, запросили, викликали свої швидкі і поїхали на допомогу в Ахмадит. Побачили ті жахливу ту ситуацію, де всі діти отримували інфузійну терапію, з крапельницями вже стояли під будівлею. Протягом буквально години-двох ми звільнили повністю одне з відділень, одне з крил. Ми підготувалися до приймання до 100 дітей, ми розставили ліжка і в коридорах. Але штаб нам надав лише 31 дитину, а вони всі з онкологічними неопатологією. Це онкогематологічні хвори, онкологічні хвори, хворі з солідними пухлинами. Ми були ще в Ахмадиті, залишалися, дітки були всі в бомбосховищі, тому що далі тому що вже були тривоги, ми були вже там, надавали їм допомогу, підключали. Потім вже і приїхав автобус і привіз їх сюди. Дітки на нас реагують дуже гарно, кажуть, о, наші приїхали. Перепитали, наші стрес, да, безумовно, вплинув. Всі були в стані стресу, всі були напружені. Віддати належне треба батькам, вони надзвичайно мужність і стриманість проявляли. Але, скажімо, аналіз психологічного стану, який був проведений на наступний день професійними високого рівня психологами, довів, що майже всім необхідна психологічна підтримка, як гострої психологічної травми. Я думав, що там в когось є хоч якісь натяки на совість якусь чи на щось таке, да? Але я так, ну, зараз розумію, що взагалі це, ну, нема нічого святого, як то кажуть.